Машина повністю повноцінна нашої розробки. Єдине, що ми тільки мотори, двигуни ми не робимо. А повністю машину ще в процесі вдосконалювали, постійно стараємося тримати зв'язок з хлопцями, з бійцями, щоб коригувати щось, якісь, чим поскорше реагувати на якісь запити, потреби. Перша основна модернізація прийшла, це ми перейшли на дизельні двигуни. Гольф 1.9 турбодизель. Потім трошечки переробили ходову під військові потреби. Тобто міцніша ходова і більш вона, навантаження більше вона може нести на собі. І от це вже буде друга модель. Ця по собі вартості буде дорожче. Однозначно. Це вже повністю нова модель під 6-8 бійців, під евакуацію лежачих з самих таких труднодоступних місць, куди не можуть взагалі заїхати ні медички, ні броня не може заїхати, тому що це прям на нулю. Ми стараємося. Ще раз вам дякую. Молодці. Дуже приємно було ближче познайомитись. Що хочу сказати? Хочу сказати, щоб війна закінчилася, але продовжувалася всю радість.